Приповедка Гварі. У Варошу рано жив цілком щасливо з Італії барон Паша ді Макарон. Мав він свою жену, дону Фіделіну. Не одного сина, але двох. Дівку сеньоріну, красну резанкіну. У своїй палаті Паша ді Макарон цю інше знав, дав пририхтать бал. Скоро з кожної сторони гості позбирані. Вітязове сильні, пішні і умілні, розмазані і поприбирані. На тим балі теді з'явився і князь Жан де Майонез, богатий як крез. Князь у хвильку малу збачив баронесу, коли видів очі і личко прекрасне. Стало му ясне. Теді младий князь у своїй любості рішив пита з руку милої сеньорини. На гостину свою багаті барони шицьких поволали. За їдзені були самі макарони, бо так сели вони. Вець Пашта гварі одразу. Найшепачі, князу, таємнайшепачі, що мушіце єс. Молім вас, не поганьте нас. То на вашу честь. Але ж тот князь под полно рушав. Єло я і скорей, ані не дорушав. Кедби макарони мушав вічно єсть, роздумовав Жан, ведь їм кажда честь. Волял бим будь знаше, найшугавше праше. Лярмаю барони, а кричі князь. Макарони та макарони, майонезу дайце мі уж раз. Дотля баронеса по патрунок скрива. А вече до беса і вона розгніва. Цу то за французи, князове, барони. Я б їм там віжила, не є з макарони. Барон Пашта давіше у бесу. Закончив вечеру і заключив гласно. Цушка пребар зважне на знання вам давам. Же за того князя дівку не одавам. Одразу від стола станув младий князь. Знайте, у тот час я зохраб'ям вас. І за собу треснув шицькі двері. Трас, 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 трас.